Слава Україні! Підписуйтесь на канал. У районі Нової Каховки на Херсонщині ввечері 19 липня українські військові збили російський винищувач, ймовірно Су-35, повідомила прес-служба Генерального штабу Збройних сил України. Близько 21:00 хвилин 19 липня підрозділом зенітних ракетних військ Повітряних сил Збройних сил України в районі Нової Каховки збито російський винищувач. Винищувач намагався атакувати штурмовики Повітряних сил Збройних сил України. Є візуальне підтвердження збиття літака, пілот катапультувався. Крім того, у Генштабі додали, що за поточну добу підрозділи зенітних ракетних військ Повітряних сил уразили 5 російських безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. Станом на ранок 19 липня в Генштабі Збройних сил України повідомляли, що російські військові у повномасштабній війні проти України втратили 220 літаків, 188 гелікоптерів, 693 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. Москва про свої втрати у війні проти України не повідомляє. Хорошо горить, сука. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвінок, разом переможемо.